Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Того часу Ісус молився в одному місті, і як кінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як Іван навчив своїх учнів». Він до них промовив: «Коли ви молитеся, кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, дай нам кожного дня наш хліб насущний, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцеві нашому, і не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хто з вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі і сказав до нього: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю, що йому дати. А той зсередини відповів би йому: не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не встане, так і не дасть, тому що він його приятель, однак через його настирливість підведеться і дасть стільки той потребує. Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиниться». Вчорашнє Євангеліє пригадувало нам, що якщо хочемо побачити Отця, маємо стати приятелями Сина, учнями Сина. І якщо хочемо збагнути, ким є Син, єдинородний Син, маємо просити дару Отця, щоб дав нам необхідної благодаті і світла. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як з молитви Ісуса, власне, після того, як Він молився, чуємо в сьогоднішньому Євангелії, цей спосіб молитися, тобто спілкуватися, перебувати з Богом, був настільки захопливим, що один з учнів, не знаємо його імені, але зближається для того, щоб просити: навчи нас молитися. І вже цим своїм проханням: Господи, навчи нас молитися, він вже молиться до Ісуса. Уже звертається до Ісуса, щоб навчив того способу, яким він молиться. Відкрий нам Отця. І ось молитва Отче наш. Це є молитва, в якій Ісус відкриває обличчя Отця. Показує, яким є Отець. Той, котрий хоче, щоб його ім'я святилося в нашому житті. Щоб ми були гідні його імені, гідними його дітьми. Щоб його царство вже запанувало тут на землі. Щоб ми були будівничими цього царства. Щоб нам не забракло того, що є найнеобхіднішого в нашій потребі, хліба. Але також, щоб ми один одному прощали, бо хочемо, щоб і Отець наш, який в небі, простив нам наші гріхи. Але є цікаво, що в цій молитві Ісус також чить, що молитва є свого роду настирливістю. Прошивати небо нашими словами, нашими думками, просити. Тобто звернутися у потребі, вміти розуміти, знати свою потребу і звернутися як дитина, яка від Отця очікує усього, яка вчена, яка уповає, довіряє, що Отець може дати все, може дати себе самого нам. Господи Ісусе, і нас навчи молитися. Дай, щоб ми збагнули, що наше життя є молитвою, упованням, довірою Тобі. Навчи нас, Господи, молитися так, як Йоанн навчив своїх учнів, а Ти, Ісусе, навчив своїх учнів і вчиш нас. Будь нашим провідником у молитві. Навчи нас бачити Тебе поруч з нами. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.